Не всі доходи можна включити у доходи ФОП та платити з цього пільговий податок. Деталі розказую у відео, обов'язково додивись до кінця, бо ближче до кінця відео розкажу цікаві деталі. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Якщо вам необхідно отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Будь-яка особа, по суті, може зареєструватися ФОПом і платити пільгову ставку податку за розміром 3 або 5% на третій групі, або взагалі платити фіксований єдиний податок на першій або другій групі. Багато хто має банківські депозити. Я вже знімав відео про те, що банківський депозит, а саме проценти з нього, оподатковуються за ставкою 19,5%, тобто 1,5% військовий збір, 18% податок на дохід. В принципі, я вже знімав про це окреме відео. Посилання на відео про податки на депозит залишу в підкастці, запрошую вас його переглянути. Так от, згідно статті 292.1 Податкового кодексу України, проценти за депозитами не включаються до доходу ФОП, а отже, за ці доходи ФОП не платить податки і не здає звіти. Банк стягує податок за депозитом автоматично. Так само з дивідендами та роялті. Дехто має юридичних осіб, які періодично їм виплачують дивіденди. Власне, з цих дивідендів ФОП не може платити податок, з них платиться податок як від імені фізичної особи. Дехто має інтелектуальну власність, наприклад, торгову марку, і за її використання отримує роялті. З цих роялті теж неможливо платити податок як ФОП, з цих доходів платиться податок тільки як від імені фізичної особи. Це ще не все. До складу доходу ФОП також не включені і доходи за страхові виплати. Наприклад, якщо ваш автомобіль, навіть якщо він комерційний, попав у ДТП, отримав за це страхову виплату, то фізична особа-підприємець ці доходи не включає у свою податкову звітність, відповідно, не платить з цього податок. Також часто мене підприємці питають, я продав нерухомість, і я також є зареєстрований як ФОП. Чи повинен я це відобразити якось в своїй декларації, а також сплачувати з цього додатковий податок? Суми коштів, отримані від продажу нерухомості, не включаються до доходів ФОП. Відповідно, з цього, як і завжди, висновок, що звіт не подається, податки не платяться. Проте, знову ж таки, податки не платяться як ФОП, проте, як фізична особа, податки мають бути сплачені. До речі, зверну вашу увагу, на спрощеній системі на третій групі також може бути і юридична особа. Власне, юридична особа вже є повноцінним власником цього майна, яке може бути продане, оскільки воно стоїть в неї на балансі. І вже з суми угоди проданого нерухомого майна юридична особа буде платити ставку єдиного податку, на якій вона перебуває. Отже, якщо зробити попередній підсумок, до складу доходу ФОП не включені страхові виплати, роялті, дивіденди, проценти за депозитами, а також доходи, отримані від продажі нерухомості. Проте це ще не все. Перелічені мною вище доходи, які не включаються до складу доходу ФОП, напряму передбачені в Податковому кодексі України. Якщо переглянути консультації податківців, суміжні нормативно-правові акти, а також детальніше читати Податковий кодекс, то можна ще визначити декілька видів доходів, які не включені до складу доходу ФОПа. Не є доходом ФОПа кошти цільових фондів. Наприклад, якщо ви відкрили ФОП завдяки тому, що вам служба зайнятості надала допомогу у зв'язку з відкриттям власної справи, ці кошти не є доходом ФОПа. З них не платиться додатковий податок, а також вони не включаються у звіт. Так само, деколи є, коли служба зайнятості рекомендує найняти деяких працівників і певний час компенсує за них ЄСВ, компенсація ЄСВ є цільовим фондом, відповідно, це не є доходом ФОПа. Звичайно, що кошти, які ФОП вносить самостійно на свій рахунок за призначенням платежу як власні кошти, також не включаються у склад доходу ФОПа. Наступне – це ПДВ. Частка доходу в товарі проданому, де є ПДВ, не включається до складу доходу ФОПа, а включається лише та частина, що є прибутком, окрім ПДВ. Крім того, наприклад, якщо ФОП переплатив певні податки, і ці податки йому повернули у зв'язку з поданням заяви про повернення надміру сплачених податків, повернута сума сплачених податків не є доходом ФОПа.
Також може бути таке, що ФОП, наприклад, розірвав договір і змушений повернути кошти, сплачені за товар. Або, наприклад, в магазині покупець прийшов і написав заяву звернення на повернення товару. Власне, суми коштів за повернутий товар, які повернули підприємцю, не є доходом ФОПа. До речі, суми коштів за повернутий товар записуються в книгу обліку доходів окремою колонкою. Так само ФОП може отримувати кошти за договорами фінансової допомоги. Ці кошти не є доходом ФОПа, якщо вони будуть повернуті протягом 12 календарних місяців з моменту отримання. Сподіваюсь, це відео вам було актуальним та корисним. Ви змогли розібратися, які доходи не включені до складу доходу ФОПа. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, ви знаєте, як мене знайти. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Обов'язково перегляньте інші відео, що є на моєму каналі, там вже багато цікавого. Побачимось в наступному відео.